з часом якось до якихось речей починаєш звикати, вони стають буденними, а цього робити ні в якому випадку не можна. Так сталося і цього разу, коли загинула наша землячка Настя Горбачова. Настя був сирота, але в неї є сестра, вона отримає традиційну належну матеріальну допомогу від міської ради в сумі 100 тисяч гривень. Ну, крім того, поховання відбудеться на Почесній алеї. Прошу чернівчан долучитися і прийти вшанувати, провести її в останній путь.